Вітаю вас, шановна громада. Як ви знаєте, в давнину весілля грало все село, правильно. А сьогодні у нас весілля грає все місто Запоріжжя. І наші молодята зробили нам такий, я скажу, нашій релігійній організації подарунок. Вони вирішили, дозволили нам показати наш весільний обряд як навчальний, як освітній обряд, що ми можемо, що ми робимо. Бо коли ми в Хортниці в лісі, це бачать лише молодята і їх родичі, близькі друзі. А сьогодні на цьому весіллі усі ми зможемо продати наречену, викупити наречену, віддати її заміж, благословити і потанцювати, звісно. Бо яке ж весілля без танців і без хороводів. І так, прошу нашу чергу. Наречена одягнена додільно вишиту сорочку центральною лінією. І черевички від самої церкви. Прошу наших шановних жінок почати обряд одягання. Полтавська плавка. Виткана, кожна ниточка зроблена вручну і виткана майстерними руками наших пращурів. Костюм є дуже-дуже давній. А зараз її одягли попередниця, це те, що закривало вперед. І фартух мала одягнути право ще не кожна дівчина, а тільки та, що вже дівує. Полтавська крайка із балабонами, де кожне вічко, кожен балабончик має своє вічко, велесове око, як називало, яке захищає наречену, захищає жінку від усього лихого. Добре на мисто. Давнину коралі коштували як віл. Ну, то віл, це може зараз така невеличка машинка, можна сказати. І кожна дівчина повинна була мати ці коралі. Адже вони символізують перш за все її родючість. Скільки намислино в цих коралях, скільки може дати вона життя. І ось наша наречена уже готова і чекає свого нареченого. Сватання відбувалося ввечері. Наречений із своїми сватами, які йому в цьому допомагали, тихенько виходили, брали посуд, включіть, будь ласка, посуд. І йшли тихенько по селу, щоб їх ніхто не бачив, бо якщо там буде гарбуза, буде зором на це жило. Я прошу нареченого і його сватів обійти навколо водограю і повернутися до нас сюди. Це буде символічна дорога по нареченому. Доброго дня вам! Вітаємо вас! Чого це ваш сокіл біля нашого дому шукає? Що ви шукаєте, хлопці? За чим прийшли? Чи може щось загубили? Панянку вам файну треба. Ну покличте нашу голубку, де запитаємо, чи хоче вона вашим голубом в небі політати. А ми зараз матір запитаємо, чи вона рано доньку будила, чи рушників навчила прясти. Ану нам скажіть, ваша донька ще. Вранці рано вставала.
світла. Так, нареченого треба буде пальчики цілувати. Наречена готова подати рушники? Наречена вклоняється і подає рушники. Бояри їх беруть і пов'язують себе. А мати нареченого, не тікайте, не тікайте. Адже сватання – це не тільки обмін рушниками, це ще й обмін хлібами. Мати нареченого говорить матері нареченої: візьміть цю хлібину до вашого столу, а мою дитину – до вашого роду. І тричі цілуються. Сватання в нас відбулося. Ну, далі ми опустимо, да, зробимо, як ото в радянському ще фільмі, монтаж. Пили, гуляли до самого ранку і розходилися по своїх хатах. А дружечки, де наші дружечки? Дружечки, дружечки, виходьте! Адже тепер наші наречені треба зробити віночок. Нареченій потрібен був вінок. Для чого вінок? Вінок у нас у традиції використовувався, коли щось закінчується, а щось починається нове. Наприклад, на Новий рік ми лишаємо віночки, європейська традиція це теж зберегла. На поховання ми кладемо вінок на могилку. І наречені одягали вінок як знак того, що вона помирає як дівчина, але вона народиться як жінка. І для цього дружки йшли у дрімучий ліс для того, щоб нарвати хрещатого барвінку. Квітки вічно зеленої, яка ніколи не сохне, яка ніколи не жовтне, яка ніколи не опадає, яка витримує найбільші морози. А також вони брали, рвали калини. Ідемо в ліс, далекий в ліс дрімучий. По барвінок квітучий, по калину червону, по дух сильний міцний, для того, щоб зробити нашим нареченим вінки обрядові, які вони увінчаються, освічаються. Посватавшись, дівчина ще могла відмовитись, сказати, я передумала, ну так буває в нас в народі, я вам більше скажу. У давнину, ну ще 200 років тому, якщо наречені йшли в церкву, вони ще могли розійтися. Хлопець парубкував, міг собі ще іншу дівчину обрати, дівчина ще дивувала. І Катерина ІІ своїм указом сказала, що треба це неподобство припинити. Адже волонята чекали саме народного весілля. Тільки після народного весілля, після збереження всіх традицій, вважалося, що сім'я відбулася. І що пара має право вже жити сімейним, шлюбним життям. Після цього указу молодят заганяли в церкву жандармами, де почули, що відбулося. Це історичний факт, який можна перевірити. Де почули, що відбулося сватання, що не було заручення, їх вже збрали, вони в церкву вінчали, а потім закривали в хаті, щоб вони зробили свої святе діло. Для того, щоб вони не чекали народного весілля. То до чого я? Сватання відбулося, але це ще нічого не значить. Це значить, що дівчина нібито згодна, а хлопець теж не проти. І через деякий час, коли вже пара показувала, що та вона все обдумала, вона готова, відбувалися заручення, обмін перснями. Ще вчора Олексію,
Скажи, чи ти добровільно, щиро і з любов'ю хочеш, щоб панна Мирослава була твоєю дружиною? Панно Мирославо, скажи, чи ти добровільно, щиро і з любов'ю хочеш, щоб пан Олексій став твоїм чоловіком? Хай станеться по слову вашому, хай боги рідні вас благословляють і освящують, і благословляю вас і освячую вас до шлюбу вашого. Покочу перстень кругом города, за перстнем сама піду. Сама піду, лада милого знайду. Сам піду, ладу милу знайду. Слава рідним богам! Навіки слава! Але не все так просто. Наречена, вона ж не просто дівчина. Вона член дівочої громади, а втрачати таку кралю, красуню у дівочій громаді, яка пізаводила, співала, хороводи водила, ой, як не хочеться. І тому дружечки наші, вони крадають наречену. Калитів молодого 9 гривень золотою, як не даси золоту, украдемо молоду, ой, гей, гей, я украдемо молоду. Украдемо красну пану, дівчиноньку кохану, занесемо далеченько, дівчиноньку молоденьку, ой, гей, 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 я дівчиноньку молоденьку. Мати пішки не дійде, батько конем не знайде, як не будеш дарувати, іди молоду шукати. Ой, гей, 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 я іди молоду шукати. Щось я бачу, в нашого нареченого кишень немає, значить дарувати нічим. Золотих гривеників немає. А ну кишені виберу. Да, хлопці, погано ви підготувалися, доведеться вам іти її здобувати. Збирайте своє військо і вирушайте у далекий-далекий шлях. А наречену тим часом готують до весільного обряду. Хлопці, будь ласка, допоможіть нам виставити діжку сюди. Та, зніміть кожух, покажіть, що діжка у нас справжня. В ній і солилося, і коптилося, і хліб піднімався, і всяка здоба робилася. Кладіть кожух. Наречену під час усіх обрядів садили на діжу. Тому що діжка – це символ жіночого лона, символ плідності, символ жіночого здоров'я. І застеляли кожухом. І скільки ворсинок в цьому кожусі, скільки вважалося в нареченої буде і щастя, і здоров'я, і добробуту, і любові. Обійдіть тричі навколо цієї діжки, зробивши таким часом символічний вхід в потайвічний світ, де відбувається наше дійство. Адже всі сакральні речі відбуваються там, де очі людські не бачать, вуха людські не чують. А от тепер і треба її одягнути, її весільний віночок і стрічки. Музика.
На реченні ми зав'язуємо полтавський чубатий вінок, який зроблений з таких же балабонів, як і балабончики у неї на поясі, де в кожному віночку є червоне вічко луковевеса, який зберігає добробут, дарує плідність і дарує щастя. Це був останній день, коли наречена заплітала косу. Більше вона не мала такого права. Адже тепер, після цього дня, вона буде завжди носити хустку або намітку, яка буде показувати, що вона вже не дівчина, а вона вже жінка, вона вже молодиця. Тож зараз наша наречена останній раз одягає свій вінок. Наречена забирається. А у дворі у нареченого теж відбувається дуже цікаве дійство. Мати нареченого бере кожух, хлопці, допоможіть їй, і одягає цей кожух вивернутим борсом назовні. От як він отак лежить, рукава виверніть. Ну, це у нас зараз тут восени тепленько, а раніше вже було досить холодно, і матері було комфортно. А ще я прошу подати, там от у мене є кочерга, кочуба. Дайте його матері в руки, так, і хай мати йде до кочерги. Наречений за нею, за ним його потяг. Мати коцю поставить між ногами. Це її кінь. Ну, веселі в нас буде свята. І вона зараз символізує прохід нареченого по той вічний світ, де мають відбуватися всі події. І вам треба тричі обскакати цю бочку. А ми всі давайте поплескаємо. Адже не кожна мати сьогодні на таке сходиться. От мати нареченого виявила свого сина в потойбічний світ. Їй треба вручити йому меч. На цвіт сина виряджала, мати сина виряджала, місяцем підперезала, місяцем підперезала. Зустрінь, Боже, дитя моє, зустрінь, Боже, дитя моє, на високім порозі, на високім порозі, у великій дорозі. Нареченим одягається шапка, як символ його чоловічої сили. Весілля це було єдиний раз, коли у хаті не знімалася шапка. Боярам теж одягнуть. І ось зараз наречений є символом Дажбога, який спускається в потойбічний світ по свою наречену. Тож, хлопці, добрий путь вам. Обійдіть ще раз водограй. І ось наша вража сила прийшла, щось вона хоче. Підходьте, дівчата, дівчата, ну не пускайте її. Ви грошики принесли? О, зразу за гроші. Видно кризу в країні. Дівчата, ну про любов вже спочатку треба. Ви хто такі, хлопці, розкажіть. Ах, вам уже зразу наречено. А їй не буде з вами нудно, хлопці? Щось ви такі мовчаці, а ви хочете танцювати, вмієте? Танцювати. Ви зміїте танцювати? А співати?
Вона з нами звикла. Так а чим це ж ви? Ми хочемо бути впевнені, що вона не засумує, що залишиться такою ж гарною, веселою дівчиною. Ну, кажуть, обіцяти не значить жениться. Ну, хоч що я зробив, щоб ви вам повірили, хлопці? Ну, хоч присядку вам показати, як це робиться. Ну, такі таланти приховували. А як ви будете захищати на Регину Василівну взагалі? Ну, треба вам татарина, бігла дівчина, то красуня забрали і до шаха буде друга Роксолана. І ж треба, щоб вона в нас була, нас дітей народжувала. Так, дівчата, ну пощупайте, ви мені якби не годиться, я тут при останній. Піде. На слова хороші, ви знаєте, лагідні, добрі, люблячі. От кожній дівчині скажіть, а вона скаже, сподобалось чи ні. Компліменти давайте. Дівчата, виходьте, вони вам роблять компліменти. Подобається, ви йдете назад. Не подобається, стоїте, поки не сподобається. Хлопці, допомагайте, ну нареченому що цілу ніч працювати, давайте. Боже, дівчата, ви такі гарні, як квіти. О, як квіточки, дівчатам сподобалося. Рибонька, голубонька, зіронька. Дідіть до нареченого, нареченний стромляє в цей каравай свого меча. І це є символічне поєднання жіночої сутності хліба і чоловічої сутності зброї. Дайте, будь ласка, коробай боярину старшому. Дівчата розступаються і пропускають нашого наречення. Коробай несеться перед нареченим. Отак, наречений за ним. І зробіть, будь ласка, коло. А зараз нареченого зустріне мати нареченої, але теж не просто так собі. Де наша мати нареченої? Одягніть на неї кожух, так же само виворотом. Ти не бійся, ми тебе воюємо, городе, ми тебе воюємо. Іде князь молодий, воювати тестя дві, іде князь до тестя дві. Візьмемо собі дівчину, в неї вишита хустина, а на голубі віночок, а на пальці перстеньочок. Марвий, наливай. Майбутньому зятів, але ще невідомо, чи він буде зятим, що ж треба дойти. А він виливається через ліве плече. Ну, мало ще можуть отруїти, він же ж до ворогів іде воювати все таке. Мати, що ж ви, каже, не довіряєте мені, та я ж чистим серцем. Ну, він знову виливає через ліве плече. Мати наливає третій раз і куштує сама. Після цього наречений випиває. Кланяється матері і проходить далі своєї важкій дорозі. Аж зачем прийшли, добре молодці? Ну що ж, хлопці, якщо мене здолаєте, то може і наречена стане вашою. Ану спробуйте мене посунути з дороги. Ой, і сильний, молодець, батька замінить. Ну що там наречена, готова? Це вже наша цюза. Через рота виходять наречена. Собі візьмемо. Ручня, а ти дівчина сказати? Ваша, хлопці? Ой, тоді добре.
Наречених не можна було торкатися. Їх водили тільки під руки, не торкаючись відкритих частин тіла. І заводили нареченого в хату через рушник. Побратими та посестри, онуки даж Божі, сьогодні дні радості для всього роду нашого. Два земних поєднуються в одну родину, щоб прорости у вічності єдиним могутнім родом. Сьогодні Олексій і Мирослава обнічаються, духовно об'єднавшись в одну родину. Любов в усі часи єднає людей. Мирослава, ти готова перед Богом і людьми присягнути, що будеш вірною дружиною свого любого чоловіка Олексія у часи радощів і смутку, у бідності і багатстві, у часи доброго здоров'я і недуги. Любі Олексій і Мирослава, прошу вас стати поруч. За здоров'я пана молодого Олексія, за добру родину молодого, слава даж Богу, слава даж Богу, слава даж Богу. За здоров'я пане молодої Мирослави, за добру родину пане Мирослави, слава Макоші, слава Макоші, слава Макоші. Повінчаємо сварога і землю і правимо весілля їм, як для мужа і жони, а ми є діти їхні, тому бажаємо їм доброго здоров'я і щасливими бути, і дивитися до вод, що були велеплодні. Свароже наш, Творцю Небесний, всеправедною любов'ю осяй дітей своїх, освяти кохання духом величі. Свята земля, прослави шлюб дітей своїх. Правдою, силою і любов'ю, що сходять на нас від сварога на землю святу. Обв'язую вас цим рушником. Батько і мати, благословіть руки пов'язати. В'яжу цей вузол не на день і не на два, а на віки вічні. Це священні вінки роду нашого. То хай ці вінки вас осяють і благословляють, як мужа і жону, бо ви сьогодні, князь і княгиня, заміщаєте даж Бога і Макошу. Нехай вони вас бережуть і охороняють. Вінку цьому слава! Хай же цвіте калина рясноші весни, вінку цьому слава! Рости з дуби зелененькі у віки і віки.
От зачнемо наше весіллячко, на наше подвір'ячко. Тихоє, веселоє, аби було щасливоє. Зараз запитання. Не самі ми йдемо, сварок наш веде, а ми за ними, з богами своїми. Перуне, триохоронець законів Божих, благословив святи, духовні почуття Мирослави і Олексія. Слава Перуну! Слава Перуну! Слава Перуну! Слава Перуну! Слава Перуну! Наш Боже наш, тобі життя і сила, розум і любов народу нашого, благослови освяти почуття молодих Олексія і Мирослави, благослови їх, дай добро здоров'я і сили. Слава Дожбогу! Слава Дожбогу! Слава Дожбогу! Слава Дожбогу! Слава Дожбогу! Макоше, ти берегиня роду нашого, і наш рід буде жити вічно. Благослови і посвяти родинні почуття наших молодих Олексія і Мирослави. Слава Макоші! Навіки слава! Слава Макоші! Слава Макоші! Слава Макоші! Слава Макоші! Навіки слава! Шановні друзі наші, ви сьогодні урочисто обвінчалися перед цим родом нашим, могутнім і сильним. Силою богів рідних, силою роду нашого, проголошую, віднині ви є чоловіком і дружиною. Ти, Олексій, є чоловіком, а ти, Мирослава, є дружиною. Ви творите одну родину. Хай боги рідні благословляють і освячують вас на життя добре, на життя щасливе. Слава роду нашому! Слава новій родині! Ой-то! Молоде подружжя, підійдіть до цього вівтаря і своїми свічками запаліть спільне вогнище родове. Многое літо, багато років щасливих, багато років здорових, багато років багатих, що прожили ви у щасті і злагоді. Щоб гріло вас це вогнище у будь-які часи, коли траплятимуться сімейні негаразденьки, щоб допомагало вона вийти з них, і щоб зустріли ви свою смертну годину такими ж люблячими, такими щасливими і натхненними. А тепер давайте всі разом побажаємо багато років молодятам. Многое літо! Многое літо! Многое літо! Многое літо! Многое літо! А зараз, пане Вовка, будь ласка, візьміть вогонь, і мати молодої виконає свій маленький обряд. А саме, нагодує молодих медом, помаже їм губи медом. Треба до дна.
тепер візьміть цю чашу в обидві руки і киньте її об землю, як з неї ніхто більше не питиме, так щоб вас ніхто не міг розлучити. Много еліка! Гірко! Тамашка, щоб не було солодко! Гірко! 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 Мало! Гірко! Так пара мало дана, мало пристрасті. 5! А тепер знімаю цей вузол. Що плюхаєш був? Ти цни, приміцни! Це один гордо, молодці. А тепер цей рушник вас, складайте його і тримайте на пам'ять про те, що ви пошлюбилися серед роду нашого великого. Наречений знімає вінок із нареченої і одягає їй свою шапку, як символ тому, що він тепер є головний у її житті. Але наречена у нас, да, вона у нас норовиста, ще й від кожного шапку одягне. Давай кидай подалі, подалі закидуй, хай ще побігає за нею. І на третій раз молода погоджується прийняти владу чоловіка над собою і бути його парою, вірною дружиною. І передає свого вінка старшій дружці. Одягай на голову! Хто наступний буде? Ми вже бачимо зразу. Прошу матерів, роди яких сьогодні поєдналися. Пані Сва. Візьміть цю намітку, розгорніть її перед нареченими, перед молодими. Підніміть її високо над молодими і накрийте їх нею. Покриваю, покриваю, щастям наділяю. Піднімайте. І ще раз. Покриваю, покриваю, здоров'ям наділяю. І ще раз. Покриваю, покриваю, багатством наділяю. І зараз я зав'яжу наші молоді намітку. І віднині вона буде дружиною, молодицею. Пекли з хліба, печем з хліба паляницю, робим з дівки молодицю. Знімайте намітку, давайте мені. Thank you.
Так, наречену зараз готують. Вона вже віддівувала і має завжди тепер носити хустку на голові. Молодий покрив її своєю шапкою. Ось звідси у нас і покрова. Пресвята Матір Земля, яка теж вкривається зараз уже, листя почне опадати і готуватися до сну. А чоловік і жінку забирає і веде до своєї хатки, щоб вони там жили, поживали та щастя набували. Боже наш, приносимо тобі квіти любові, слово вірності, поклін славлення, і з вірою в тебе, Всевишній Боже, милосердії серця наші, і дій, як твоїх милосердних, ми, твої сини і доньки, зріднімося, єднаємося дітям нашим на щастя, собі на життя достойне. Тож усі разом побажаємо ми і молодятам нашим доброго здоров'я, щоб пішли вони своїм шляхом і творили свою родину. А ми будемо всі радіти за них, що у нас постала нова подружня пара. Та їхнє життя буде щасливим, добротним. І ми всі разом вертаємося до наших рідних богів, щоб у них було усе добре. Слава рідним богам, слава Україні, слава роду нашому! Спекли з хліба паляницю, зробили з дівки молодицю. А зараз наречена, вже молода, повинна подякувати своїм мамі, своєму батькові, всім гостям, які були присутні на цьому весіллі. Для цього вона обходить по колу і всім кланяється. Будь ласка, дайте нам. А наречений до неї приєднується і також дякує всім гостям, тричі вклоняючись на всі сторони світу. Пусть обом пара. Через річку, через дух.
Київ. Гори, гори вогню, гори, гори ясно, гори, гори красно. Будь ласка, поставте вогонь по дорозі, так що молоді могли його переступити. І молодий має перенести молоду через свою вогняну стихію, адже ми пам'ятаємо, що молодий сьогодні є символом нашого Бога, символом нашого сонця. Мама, ви зустрічайте, зустрічайте! Розкружився сіли я на руках. Так, молодий, молодий, я бачу, ти щасливий, але постав наречену перед матір'ю. Хай вона її зустріне, як свою дитину. Обніме і тричі поцілує. Шановні друзі, ось і постала нова родина, і ми всі щасливі від того. То давайте ж усі разом скажемо замовляння для всього роду нашого. Я кажу, ви гучно за мною повторюєте. Ми щасливі! Ми щасливі! Ми розумні! Ми дуже розумні! Ми сильні! Ми сильні! Ми здорові! Ми здорові! Ми гарні! Ми хочемо, ми можемо, ми будемо. Тепер, козаки, будьмо, гей! Будьмо, гей! Будьмо, гей! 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 Козацькому роду нема переводу! Слава Україні! Героям слава! А хто за вміну піймає, той щастя має! То зернину піймає, то щастя має. То Наречені?
Молоді наші зараз обійдуть усіх присутніх на цьому фестивалі і пригостять своїм святковим короваєм. А ви при цьому побажайте їм від душі, що ляже, що прийде, благословіть їх на довге подружнє життя. Не забудьте й обдарувати молодих на добре родинне життя. Дякую кохання, світанків, палких світанків. Бажаю багато-багато щастя, діточок, наслави, грошей, відпочинку, подорожі. Хай всі ваші мрії здійсняються. Будьте як ті два голубки, які люблять, кохають і не можуть жити один без одного. Дуже добре. Дуже добре. Чуйте один одного, бачте один одного, ставтеся один до одного з любов'ю, приязню. І завжди згадуйте цей день, як той вогник, який повинен світити вам усе ваше життя, щоб ви завжди верталися до цієї точки найбільшого кохання і найбільшого щастя у вашому житті. Мами, хай довгим буде ваш шлях, як цей рушник, що ви вишивали у щасті, у здоров'ю, багато діточок. Давайте онуків нам, бо ми їм бажаємо, щоб розквітала ваша родина і розквітала наша ненька Україна. Бажаю вам міцного здоров'я. Бачите, я не можу. Щастя, любові. Мирославочка, люби мою Олесі, а він тебе буде. Люби і кланяйся за все. Все, хорошо. Красиво. Да я буду шукати. Ви кохання. Піклувалися. Зберігали його, щоб кожного дня йшли рука об руку і думки свої, і свої мрії ділили один з одним. А будьте щасливі. Є такі бажання? Є бажання сповнити. А то треба вибити ясне, я маю прилітувати. Все у вас завжди добро.
Женщина.